Протягом 60 років безупинної професійної діяльності Петро Веропотвилян зводив акушерсько-гінекологічну та медико-генетичну служби Кривого Рогу і України щоразу на вищий рівень. Завдяки його інтелекту, організаторським здібностям у місті постав цілий комплекс закладів медичної допомоги майбутнім мамам. Петро Веропетвилян знаний у спільноті українських та європейських лікарів-учених, сам є автором численних винаходів та наукових публікацій. Його праця прославила місто і допомогла тисячам українських сімей стати батьками. Спогади та вдячні слова про Петра Веропетвиляна лунали сьогодні під час відкриття меморіальної дошки. Вона з'явилась на фасаді центру, створеного видатним лікарем. Тут великолепна наукова база, працівники, оборудование. И это львиная доля заслуга Веропотвиляна. Несмотря на то, что он имел много государственных наград, все награды города за развитие и за все, я считаю, что мы еще в большом долгу перед этим человеком, перед его трудом великим. Ця пам'ятна дошка буде нагадувати кожному жителю нашого міста, що наше місто багато такими людьми, видатними, значущими в історії, дійсно патріотами нашого міста, які трудяться задля самого найціннішого життя. Торік ініціативу громади міста про присвоєння міжобласному центру медичної генетики та пренатальної діагностики імені Петра Веропотвиляна підтримали на усіх рівнях. Нова назва центру, як і меморіальна дошка, служитимуть збереженню довіри пацієнтів і будуть стимулом для постійного професійного зростання лікарів, зазначали учасники події. Такі чесноти, як професіоналізм, порядочність, чесність, принципіальність, це все присуще цьому великому медику було, це все викликало завжди довір'я пацієнтів до цього лікаря. Весь наш коллектив стараемся сохранить все то лучшее, что заложил Петр Николаевич, все те принципы, все те традиции и все те подходы в современной медицине, чтобы самое главное сохранить здоровье и для того, чтобы будущая зарождающаяся жизнь пришла в эту жизнь ожидаемая, здоровая, чтобы это все доставляло радость. Тетяна Васильева, Вадим Діденко. Цей день.